На порядок денний було винесено питання, важливі для гірських глибинок краю, у тому числі для унікальної самобутньої Рахівщини, яку по праву називають найпопулярнішою туристично-рекреаційною родзинкою України. Зокрема, про стан і перспективи розвитку туристично-рекреаційної галузі в Рахівському районі. Добре, що Рахівський район є одним із перших цього року, де відбувається ремонт великої кількості доріг. Це суттєво покращить, в першу чергу, транспортну доступність і можливість туристів сюди приїжджати. Спостерігається і суттєве збільшення румунів, які відвідують цей район. За даними Державної прикордонної служби, румуни у нас – це друга по кількості величина іноземців, які пересікають кордон з туристичною цілею. В частині розвитку туристично-рекреаційної галузі в Рахівському районі рекомендовано Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА спільно з РДА сприяти розробці та встановленню знаку «Закарпатська область» при в'їзді в область на територію Рахівщини, наголосив директор Департаменту економіки Закарпатської ОДА і на розвитку залізничного сполучення. На території Рахівського району сьогодні є залізничне сполучення. Київ Рахів вже курсує, і це дуже добре, він дійсно може бути напрямок сюди, але за проханням я би теж це просив включити до рекомендацій нашого сьогоднішнього засідання, аби ми обласною радою найближчим часом готувалися до групи залізниці щодо потяга Рахів-Одеса. Рахівський район і державній адміністрації забезпечити встановлення дорожніх туристичних знаків типу 5.53 до туристично-рекреаційних зон та об'єктів на території району міста Ливерпуль в рамках реалізації заходів програми розвитку туризму і Карпатському біосферному заповіднику провести інвентаризацію наявних туристичних маршрутів та забезпечити їх маркування. Говорили на засіданні і про проблемні питання та перспективи водозабезпечення і водовідведення в сільських населених пунктах області. На сьогоднішній день у нас мережа постачання складається від 1057 кілометрів, з яких біля 20% потребують негайної зміни. Органи місцевого самоврядування взявши на себе таку нішу забезпечити централізоване водопостачання в містах, а також селища міського типу. Стикається з такою проблемою, як нестачею коштів для фінансування відповідного напрямку галузі. В частині водозабезпечення і водовідведення в сільських населених пунктах області рекомендовано органам виконавчої влади та місцевого самоврядування, об'єднаним територіальним громадам області забезпечити виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво зруйнованих паводками каналізаційних очисних споруд, а також будівництво та реконструкцію інших об'єктів водопостачання і водовідведення. Подання їх на конкурсний відбір проєктів або програм, що можуть фінансуватися з різних джерел, не заборонених законодавством України. Наголосили на засіданні також на необхідності забезпечення проведення реконструкції, відновлення роботи каналізаційних мереж та очисних споруд для зниження шкідливого впливу на екологію зворотних вод господарсько-побутової каналізації.